Дорога Славутицька родина, минають останні миті 2018 року. Року змін, перетворень, викликів і рішень. Всі ми, кожен на своєму робочому місці, є частиною цієї історії. Всі ми творимо історію України і Славутича разом. Бажаю, щоб прийдешній 2019 рік став для всіх нас роком позитивних змін. Для нашої молодої української держави – роком зміцнення державності, соціально-економічного розвитку та миру в нашій родині. Від щирого серця та усієї душі бажаю всім вам здоров'я, добробуту і затишку в ваших рідних оселях. Хай у світлі різдвяної зорі наші душі зігріваються добром та милосердям. А новонароджений Син Божий благословить всіх нас та неньку Україну перемогою правди та справедливості, миром, злагодою, вірою та любов'ю. З Різдвом Христовим та Новим Роком! Новим Роком! Щиро ми всіх вітаємо!